В Україні тривають заходи щодо щорічної акції «16 днів без насилля», завдання якої – привернути увагу до побутового насилля, жорсткого поводження з дітьми та торгівлі людьми. Для цього в одному з громадських центрів столиці влаштували лекцію «Життя без насильства», де спеціалісти пояснили, чому не варто боятися говорити про насильство та як йому протидіяти. Тож, як реагувати на випадки насилля та куди звертатися, розкаже наша Вікторія Бєлік. Серед присутніх на лекції «Життя без насилля» як і ті, хто прийшов сюди заради цікавості, так і ті, хто зіштовхнувся з проявом насилля. Серед таких і пані Людмила. Близька її людина наразі піддається психологічному і фізичному насильству. Тому жінка і прийшла в центр, аби дізнатися, як вона може допомогти. Я знаю, що там є насилля в сім'ї, що чоловік, диктатор, наче він, знаєте, хоче підпорядкувати собі волю дружини, але воно це все в рамках, знаєте, сім'ї, за дверами нічого не чути. Може, щось і чутно, але сусіди ніколи ще такого ж не скажуть. Як стверджує юрисконсульт Наталія Слюсаренко, головне у таких випадках не мовчати. І неважливо, зазнали ви фізичного, сексуального, психологічного чи економічного насилля. Якщо немає кризової ситуації, ви повинні говорити про це. Зачасту люди просто не розуміють, вони сприймаються. Ну, в мене в сім'ї батьки сварилися, в мене там батько бив мати, ну це норма, да? Тобто, якщо вони стикаються в своїй вже сім'ї з насильством, вони можуть просто не розуміти цього. За словами експертів, в суспільстві найменшу увагу приділяють саме психологічному насильству, плутаючи його зі звичайною маніпуляцією. Більшість ігнорує його прояви та навіть виправдовує свого кривдника. Будь-який булінг, погрози – це вже є психологічне насильство. Навіть, як сказано, є дія, а є бездіяльність. Якщо особа просто, наприклад, один з подружжя ходить і мовчить, нічого не каже, ніяк не коментує свої діяння, це теж є вид психологічного насильства. За останній рік у Міністерстві соціальної політики України приділили окрему увагу цьому явищу. З 1 листопада 2022 року в країні набула чинності Стамбульська конвенція про запобігання насиллю стосовно жінок і боротьби з ним. Також в Україні побільшало психологічних центрів та спеціальних мобільних бригад. Ми зробили крок щодо боротьби протидії насильства. У нас вже є близько 600 різних закладів, які надають спеціалізовану допомогу. Ми побачили, що найбільш ефективно і найбільшу кількість послуг, майже 10 тисяч послуг, надали саме мобільні бригади. Але держава на них витратила меншу кількість коштів, ніж на якісь інші види допомоги, ті ж консультації, притулки і так далі. Тому ми, мабуть, переспрямуємо наступну субвенцію. Від початку повномасштабної збройної агресії Росії проти України українці зіткнулись із безпрецедентним рівнем насильства, пов'язаного з війною. Тому як українські, так і світові організації працюють над тим, аби такий вид насилля не сприймався як щось вже звичне, а навпаки, якнайшвидше зник життя українців, каже представник фонду ООН в сфері соціальної і гендерної рівності в Україні Павло Замостян. Війна, по суті, є насильством, да, яке нас оточує і, можна сказати, унормовує в нашій уявності, ну, уяві, в нашому сприйнятті це явище. Ми хочемо, щоб цього не сталося серед нас, серед українців, і тому закликаємо сьогодні під час війни бути чуйними до цього явища, не допустити, щоб воно стало нормою для нас. Якщо ви або ваші знайомі стали жертвами будь-якого виду насильства, варто обов'язково звернутися до поліції або на гарячі служби спеціальних центрів. Вікторія Бєлік, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».